цієї незабутньої літньої пори усім непосидам шле привіт Іванчин клас, який спеціально для вас збирає зі всіх куточків нашої області цікаві події, аби поділитися ними із вами. Нині говоритимемо про літній відпочинок і про те, як його для малечів можуть організувати дорослі. До прикладу, у Дунаївцях завдяки активній позиції татусів і дідусів, бабусь і матусь, які переконали депутатів виділити із міської казни гроші, маленькі футболісти Дунаєвець днями отримали від місцевої влади літній подарунок – новий футбольний майданчик із штучним покриттям. Завдяки ініціативі дорослих у цьому райцентрі тепер є й своя наймолодша футбольна команда «Крильця». На святкуванні приуроченому відкриттю майданчика малечі разом із дорослими наставниками відразу ж за це продемонстрували свої вміння, обкатавши нове міні-поле. Завдяки об'єднанню зусиль дорослих довкола ідеї створити для дітвори Дунаєвець умови для змістовного і корисного відпочинку, тут до літніх канікул зуміли облаштувати ще й сучасний ігровий майданчик. Тепер літо у хлопчиків і дівчаток цього селища, думаю, буде проходити змістовніше. А яке літо у вас? Якщо хочете поділитися своїми враженнями від нього, пишіть мені на адресу: місто Хмельницький, вулиця Володимирська, 92, Іванці Бендюх. А на сьогодні я з вами прощаюся. Це був Іванчин клас для вас і про вас.
Thank you.
Бо...